перед вами поставали коли-небудь питання – продавати врожай сьогодні? Завтра? Чи це треба було зробити ще вчора? Та як уникнути втрати і розчарувань через зміну цін на ринку у майбутньому? Програма «Агріфлекс» від компанії «Сингента» забезпечить вам гнучкість в ухваленні важких рішень. Ми пропонуємо придбати у вас сільгоспродукцію за ринковою ціною у рахунок попередньої оплати або закриття заборгованості за товари компанії «Сингента» та зобов'язуємося компенсувати вам імовірне зростання біржової ціни у майбутньому на вже поставлену сільгоспродукцію. Як це працює на прикладі кукурудзи? Одночасно з договором купівлі-продажу сільгоспродукції ви укладаєте з нами угоду про участь у програмі, у якій ми узгоджуємо початкову ціну ф'ючерса, від якої рахуватиметься розмір зростання ціни. В угоді фіксується також кількість ф'ючерсних контрактів, за якими ви можете зафіксувати розмір зростання. Від чого залежить рівень початкової ціни? Початкова ціна залежить від того, коли і з якою метою ви продаєте сільгоспродукцію. Передоплата – це чи закриття заборгованості? Як зафіксувати розмір зростання ціни ф'ючерса? Щоб зафіксувати розмір зростання ціни ф'ючерса, вам треба подати заявку і вказати в ній бажаний кінцевий рівень ціни для фіксації. Скільки разів можна подавати заявку на фіксацію кінцевої ціни ф'ючерса? Ви подаєте заявку. Згодом, якщо ваше бачення бажаного рівня кінцевої ціни змінилося, заявку можна скасувати і подати нову, і так далі. Коли спрацює подана заявка? Якщо ціна ф'ючерса досягне рівня зазначеної в заявці кінцевої ціни, ваша заявка спрацює. Як розраховується сума знижки? Це не наша історія. Знижка розраховується набагато простіше. Кількість сільгоспродукції, зазначена в угоді, множиться на рух ціни ф'ючерсів від початкової ціни до кінцевої. Як можна отримати знижку на продукти компанії «Сингента»? Ми нараховуємо вам знижку по кожній угоді і даємо вам ваучер, який засвідчує ваше право отримати знижку у дистриб'ютора на майбутнє придбання продуктів компанії «Сингента». Що станеться, коли ціна на поставлену сільгоспродукцію падатиме? Ви нічого не втрачаєте, тому що ви продали товар раніше по ринковій ціні і заощадили на зберіганні. Де отримати інформацію про участь у програмі? Звертайтеся до офіційних представників «Сингента» по детальну інформацію. Складні рішення прості. Отримай впевненість за «Агріфлекс».